Околиці Гельсінки ракета влучила в житловий будинок. На місці працюють військові і надзвичайники. З-під уламків витягають загиблих і поранених. Це сценарій одного з епізодів навчань, що відбуваються по всій Фінляндії. Кореспонденти «Нью-Йорк Таймс» побували на кількох полігонах і розповіли, як тренуються фіни. Адже в країні розуміють, коли у тебе в сусідах оскаженіла Росія, підготовка і самооборона на першому місці. Попри те, що Фінляндія – повноправний член НАТО. Ці навчання в основі військової стратегії Фінляндії, яка полягає в тому, щоби створити з призовників і резервістів збройні сили, здатні воювати, якщо країна вступить у війну, що особливо важливо після вторгнення Росії в Україну. Щороку на загальну військову службу у Фінляндії призивають приблизно 20 тисяч чоловіків, і водночас близько тисячі жінок вступають на службу добровільно. Фіни розуміють, що війна занадто близько. Тому вчаться стріляти, відточують рятувальні навички і тренуються. Щойно з'являється така можливість, пише «Нью-Йорк Таймс». Військовики та волонтери розповідають, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну розбудило їх. Чоловіки у Фінляндії зобов'язані вступити до армії або пройти альтернативну цивільну службу у віці від 18 до 30 років. Для жінок це добровільний вибір. У мирний час в армії 13 тисяч військових. За необхідності країна здатна збільшити чисельність свого війська до 280 тисяч. Нинішні тренування на найбільших полігонах країни відбуваються як у лісистій місцевості, так і на рівнинах. Під час іншого тренування два взводи солдатів вели бій за допомогою комп'ютерної симуляції. Причому одна команда атакувала, а друга в іншій кімнаті намагалася захищатися. Змодельовану вправу зазвичай повторюють на реальній місцевості зі справжнім озброєнням, оснащеним лазерами. А датчики на ременях повідомляють бійцям, якщо їх убили. Фінляндія має одну з найпотужніших артилерійських баз у Європі, виробляє власні гвинтівки та боєприпаси. Також співпрацює в галузі оборони зі Швецією та іншими північними країнами. Однак фіни усвідомлюють, якщо не розвивати систему підготовки військовиків, за потреби оборонна стратегія не спрацює. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія переформатувала обов'язкові навчання на 65%. Адже в Гельсінки розуміють, змінити чи то пак забути про агресивну сусідку, з якою маєш понад 1300 кілометрів спільного кордону, не вдасться. Це був огляд преси.